З глибокою шаною та вдячністю рідне село Бистриця живим коридором зустріло загиблого героя, справжнього патріота своєї держави Юрія Гончарука. Ми продовжуємо його останню дорогу. Воїна, героя, продовжуємо ту людину, яка не пожаліла своїх сил, своїх амбіцій і практично тих моментів на життя, які людина в собі стелила планів, але сьогодні ми молимося за упокой новопредставленого воїна Юрія. Гончарук Юрій Васильович віддав життя в боротьбі за Україну у віці 32 років. Був мужнім, хоробрим, відданим військовій присязі та всьому українському народові. Пішов боронити рідну землю від окупантів, сумлінно виконував бойові завдання. Та під час одного з протистоянь віддав за Україну найдорожче – власне життя. Ми зібралися сьогодні попрощатися з новопредставленим воїном Юрієм, котрий віддав найдорожче, віддав своє життя за кожного із нас. І тому для кожного із нас великий і святий обов'язок перше пам'ятати його жертву, пам'ятати його як хорошого друга, брата, просто пам'ятати його як воїна Юрія, котрий віддав своє життя, котрий пішов захищати нашу з вами державу. Тому пам'ятаємо про нашого брата, пам'ятаємо і возносимо свої молитви до Бога, нехай Господь прийме його в своїй оселі. Прощання з захисником відбулося у Свято-Михайлівській церкві села Бистриця. Віддати шану та попрощатися з полеглим на війні Юрієм Гончаруком прийшли рідні, друзі, односельці та побратими. Нехай долетить до Господа Бога і Господь упокоїть його душу у Царстві Небесному. Так ми сьогодні всі благали, просили. Ми розуміємо, як те, що мир, як спокій в душі, радість в серці. Але сьогодні є актуальним, дорогі браті і сестри, говорити про мир, який так необхідний нам, нашій державі Україні. Дякуємо Юрію за його невтомну боротьбу, за сміливість. Сержант, як і сотні інших героїв України, виконував свій обов'язок – захищати рідну землю. Пам'ять про його відчайдушний вчинок житиме у серцях українців. Вічна слава та вічна пам'ять.